Вітаю всіх, хто приєднався до ефіру телерадіо компанії «Ера». Це програма «На слуху». В студії працює Леонід Олійник. 10 травня в голові Національного банку України останній робочий день. Відповідно до офіційної заяви Нацбанку, Валерія Гонтарєва від 11 травня йде у відпустку і повертатися із неї на своє робоче місце не планує. Поки що її обов'язки голови Нацбанку буде виконувати Яків Смолій, який є заступником пані Гонтаревої. І довкола цієї події, адже оголосила перша вона про те, що вона хоче залишити посаду голови Нацбанку ще 10 квітня, і президент має прийняти цю заяву, Верховна Рада затвердити, і мали б уже представити, принаймні на сьогоднішній день, когось із кандидатур на цю посаду. Чому ж все-таки цей процес затягується, і чому сталася така пауза з відставкою Гонтаревої, а також про те, чому було припинено перекази коштів із Росії до України. Сьогодні в цій студії будемо говорити із Олександром Савченком, ректором Міжнародного інституту бізнесу. Вітаю вас. Так, вітаю вас. Пане Олександре, як ви думаєте, чому сталася така ситуація довкола призначення голови вже Нацбанку, оскільки ще вчора можна було говорити, що Гонтарева не йде у відставку, можливо, планує навіть залишитися. Сьогодні вже чітко, я так розумію, зрозуміло, що варто очікувати нового керівника, але чому процес затягується? Ну, я не фахівець по слухам і по конспірології, тому більш звик аналізувати об'єктивні дані, реальні проблеми, а не кон'юнктуру, ну, і всі питання навколо особистостей. Гроші люблять тишу. І думаю, що буде пані Гонтарєва в відпустці чи ще виконувати декілька місяців свої обов'язки, чи не буде, це мало впливає вже на загальний економічний хід України, навіть на курс гривні. Тому що зрозуміло для всіх, що в останні 2-3 роки більше на курс впливав меморандум Міжнародного валютного фонду, ніж політика Національного банку. Я досить критично відносився до діяльності Національного банку, особливо в перші місяці після призначення пані Гонтаревої, не лише до неї, а до всього керівництва, тому що я не розподіляю окремо пані Гонтарєва і правління. Є правління. І правління, в принципі, може змінити думку навіть і керівника Національного банку. Тому давайте об'єктивно проаналізуємо, що доброго, що поганого давайте почнемо, зробив можливо, Національний про банк. Добре. Що б ви сказали доброго в результаті, скажімо, діяльності Гонтарєвої, взагалі Нацбанку за останні 3 роки? Одне я відмічаю, таке позитивне явище, яке відбулося, це незначна чистка української банківської системи від поганих банків. Ну, половина пішла. Ні, 90 банків із 180 – це багато. Давайте так. Я не поділяю точку зору, що всі банки, які були виведені з ринка, погані чи хороші. Дійсно, з ринку було виведено декілька нормальних банків, які могли би працювати на користь як акціонерів, так і економіки, наприклад, України. Я не можу давати приклади, тому що не знайом детально з всіми матеріалами. Але в той же час з банківської системи були виведені декілька одіозних банків, які займалися шахрайськими схемами відмивання коштів, виводу їх за межі України. Хотів би сказати, що таке явище ганебне було завжди присутнє у банківській системі України. Були присутні десь десяток банків, які кришувалися правоохоронними органами. Хтось від прокуратури працював, хтось від СБУ, хтось від міліції. І вони займалися якраз такими операціями, які називаються злочинними. І тому не можна було їх закрити. І давайте віддамо належне, чи то пані Гонтаревій, чи Міжнародному валютному фонду, чи президенту України Петру Порошенко, які наважилися все ж таки їх вивести. Я не сказав, що це зроблено на 100% коректно і правильно, але це зроблено. Якраз до процесу виведення цих банків дуже багато запитань.
Одночасно з банківського простору було виведено і досить багато банків, які, на мою думку, могли би працювати і далі. І взагалі я розподіляю оці банки, які, ну, по суті, збанкрутували, їх десь 80, на три категорії. Банки помийки, груба назва, але вона адекватна. Їх треба було завжди виводити з ринка, і це нормально. Далі група банків, які робили самі помилки. Вони не займалися неправовою діяльністю, але у них був слабкий менеджмент, риск-менеджмент. Вони некоректно видавали кредити і самі винні в тому, що збанкрутували. І ще є група банків, які стали жертвами неадекватної монетарної, валютно-курсової і фінансової політики як уряду, так і Нацбанку. І, звичайно, які постраждали в результаті кризи більше і просто не змогли вести свою діяльність. В результаті є криза, яка викликана об'єктивними факторами, а є криза, яка викликана помилками монетарній політиці чи в економічній політиці. І таке мало місце. Але я хотів би сказати, що я сам працював у банківській системі і знаю, що це таке. Це досить важлива сфера діяльності, досить складна. Інколи ти приймаєш рішення і не знаєш, воно правильно чи неправильно, тому що нема повноти інформації, і приймати рішення треба в умовах цейтноту. І тому я не сприймаю огульну критику Національного банку, а розділяю на помилкову, непрофесійну і адекватну політику. Було все в діяльності Національного банку. Давайте сподіватися, що буде набагато краще. Про хороше ми сказали, да? Тепер можна і про погане сказати. Ви сказали, от, що були дійсно виведені з ринку нормальні здорові банки. Так, це мало місце. Питання чому? А тут уже у мене є претензії до парламенту, а не лише до Національного банку. Як у нас побудована система чистки банків? Що банки, які мають проблеми, туди вводиться тимчасова адміністрація, а потім ці банки віддаються на відкуп фонду гарантування, який займається їх ліквідацією. І от я вас питаю, коли у руки чиновника попадає банк з активами 10, 20, 50 мільярдів гривень, і чиновник сам вирішує, кому продавати активи, на яких засадах, через які біржі. А те, що було введено дві американські компанії ще в минулому році, які мали займатися реалізацією. Тобто це ще чимось допомогло, скажімо, в об'єктивності оцінки майна банків і в їх його прозорого продажу. Конкуренція завжди корисна річ. Але в умовах України, де корупція стала сенсом, ну, взагалі, економічної діяльності великих верств населення, особливо керівників, цього недостатньо. Тому моя пропозиція була до парламенту, і зараз ми можемо сказати, змінити корінним чином процес ліквідації банків. Призначати ліквідаторів мають не бюрократи, а призначати ліквідаторів мають ті, хто постраждав від банкрутства банків. А тобто люди, фізичні особи, які загубили там гроші, ті, хто тримали більше 200 тисяч. Бізнес, малий і середній, який загубив там, ну, мільйони гривень. Ну, і держава. Є ж офіційна статистика, я хочу її назвати, в принципі, що люди, давайте, які мали вкладів більше 200 тисяч, ну, принаймні, називається сума 56 мільярдів гривень, їм не повернуть ці гроші вже. Ну, і бізнес 73 мільярди. Тобто це, і держава там ще є. Так, і разом 45 це мільярдів рефінансованих, так званих втрачених і коштів. І не тільки рефінансованих, там ще державні чиновники тримали кошти міністерств, різних державних фондів. Тобто тотальні втрати більше 200 мільярдів гривень. Так от, моя пропозиція. Третина бюджету українського. Так, це колосальні гроші. Це колосальна корупційна діра. Щоб призначали ліквідаторів ті, хто втратив гроші. Люди, бізнес і держава. От державу має представляти фонд гарантування, але держава має бути в меншості, тому що більше втратили люди і більше втратив бізнес. Вони мають сформувати
ліквідаторів і контролювати їх. І повірте, якщо б так було, то не продавались би активи банків з дисконтом 90% фонд чи 95%. Вкладів каже, що реальне майно, ну, за їх оцінками тих банків, які були виведені з ринку, воно, ну, складає реально 20% від тієї вартості, яка була спочатку заявлена. Тобто, то взагалі, тобто, в мене питання до тих, хто, ну, бачите, регулятор же ж мав контролювати цей процес, коли він, так, ну, ви праві, з одного боку. Були помилки банківського нагляду, які прогавив моменти, коли з банків виводили гроші, чи видавали погані кредити, через офшори австрійську банківську систему виводили шалені гроші з України. Так, це ви так. Ви маєте на увазі ту ситуацію, але, яку розслідує НАБУ зараз? Так, але цього замало. Треба зробити так, щоб, в принципі, це було невигідно нікому. Банкротство банків, якщо воно вигідно, повірте мені, будуть і далі банкротити банків. А треба зробити так, щоб було невигідно. І щоб ті, хто втратив гроші, і контролювали їх повернення. І тоді вже не чиновник буде казати, що активи банків складають лише 20%, а люди і бізнес будуть намагатися продати ці активи дорожче по максимальній ціні. І я вам гарантую, щоб тоді не 20% було б, а може і 80-90%. Чому? Гроші не можуть просто зникнути. Гроші можна вкрасти, і є завжди траса платежу. Куди пішли гроші? Як готівкові, так і безготівкові. Так от, як кажуть, що ті ліквідатори, які були призначені, не мали, по суті, повноважень контролювати виведення цих грошей. Це правда чи ні? Ліквідатори, ну, вони, в принципі, і не мали би контролювати. Це вони мали би забирати гроші назад. Вони мали би розслідувати і битися, ну, за кожну копійку. Ви ж пам'ятаєте, коли Гонтарева говорила, що скільки вона називала конкретні прізвища олігархів, скільки вони винні державі, по суті, так? Там мільярд, там 15 мільярдів, здається, загалом. Та насправді більше, раз в 5. Знаєте, що я завжди пропонував таку річ. Давайте зробимо дуже просту арифметику. От у нас 200 мільярдів вкрадених грошей. Є банк, який дав кредит, і є люди чи бізнес, які взяли цей кредит. Там прізвище, там прізвище. І от взяти 100 найбільших кредитів, які видали і не повернулися. І ми тоді побачимо, куди пішли гроші. І примусимо систему... Ну, в ситуації з австрійськими цими речами ми вже бачимо, куди гроші так дівалися, частково. Але їх можна знайти. Я вам гарантую, що якщо буде бажання і стимул, якщо ліквідатору сказати, твоя зарплата така, як у пересічного українця, там 10 тисяч гривень, ну це навіть не у пересічного, у багатого. Але ти будеш мати 1% від повернутих грошей. Я думаю, що багато іноземних аудиторських компаній займаються. Так, вони би всі би стали би ліквідаторами. І це зовсім би поміняло ситуацію. Що я і пропоную? Щоб на конкурсах ми залучали найкращих юристів, які здатні і в Австрії знайти кошти, і повернути в бюджеті, і за це отримати 1%. Це наші західні за один не будуть працювати, але якщо ми їм 5 заплатимо відсотків, це все одно буде перемога. І тоді гроші можуть прийти назад в Україну. А так, це суцільна демагогія. Всім вигідні ці процеси, і вони нескінченні, і будуть нескінченні, аж поки це вигідно. От що я хотів сказати. Це стосовно ліквідації. І от саме такими речами має і займатися нове керівництво Національного банку. Повернути гроші назад вкрадені. І тоді наказати всіх шахраїв фінансових. Мені здається, що має бути превентивний механізм, який би не дозволяв ці гроші виводити. Правильно. Адже регулятор – це ж його одна з головних, скажімо, якщо, звичайно, українця контролюють там за, перепрошую, $200 обмеженнями, да, то мільярдні статки виводяться... Ну, ви бачите, ви мене штовхаєте ще на більш фундаментальні проблеми. Оце я вам сказав, як треба призначати ліквідаторів. І тоді, повірте, зразу відпаде бажання банкротити банки у чиновників. Коли їх відсікти від цих активів, їм стане це не цікаво. Вони почнуть шукати нові сфери корупційної діяльності. А тепер, чому банкротіють банки? В Україні популісти створили культ позичальника. Всі, хто бере гроші,
вони можуть їх не віддавати. Це не тільки в Україні. Це тільки в Україні. Такого нема в світі. Я працював і в Америці, і в Англії. Ну, а згадайте кризу 2008 року. Коли... Ніде такого нема. Ну, можливо, не в таких масштабах, але схожа ситуація. Ситуація схожа, але всі злочинці там сиділи. Згідно останніх теорій нобелівських лауреатів по економіці, є такий висновок, що фінансові кризи закінчуються лише тоді, коли фінансові шахраї сидять у в'язниці, а гроші повертаються. Аж поки вони на волі, вони придумують все нові і нові схеми. І кризи будуть безконечними за рахунок пересічних українців. Оце і треба припинити. Так от, нам треба теж зробити, на жаль, не дуже популярну річ. Зробити так, щоб всі кредити поверталися. Щоб застави забиралися миттєво. І тоді у нас не буде такого явища, коли, знаєте, дуже популярна зараз схема. Приходить до банку підприємство, хороше, з заставами, бере кредит, ну, 10 мільйонів доларів. Зразу ворує його, 2 мільйони залишає на вирішення проблем з правоохоронною системою і судами. І все, банк безсилий. І що роблять банки уже? Навіть хороші банки. Вони намагаються видавати кредити самі собі, своєму бізнесу. Інсайдерські кредити, проти чого бореться Міжнародний валютний фонд, і правильно. Але ми самі створили таку систему. Ситуація з приватбанком. Так, і об'єктивна, і суб'єктивна. Популізм, хабарництво, рекіт привели до того, що ми створили якусь ідіотську систему фінансову, яка працює не на розвиток економіки, а на корупцію і воровство. Ну, ви ж знаєте, що ті фірми, які, як ви кажете, взяли в кредит 10 мільйонів, їх поки що навряд чи хто знайде. Ну, принаймні, я поки що не бачу того керівника чи ту судову систему, яка їх зловить. А от людину, яка взяла кредит на телефон, у неї заберуть квартиру, якщо приймуть, так, ви абсолютно якщо праві. Приймуть відповідний закон. Тому що людина вкрала телефон, він коштує 1000 гривень. Навіть 200 гривень він хоче хабаря заплатити, але він нікого не чекає. А якщо людина вкрала, чи бізнес вкрав 10 мільйонів і пропонує 2 мільйони доларів, то всі проблеми вирішуються дуже швидко. От чому вони ходять на волі досі. Але це неправильно. Так фінансові кризи не закінчуються. Один з головних викликів, який буде стояти перед новим керівництвом, кого б не обрали, хто б не пролобіював свою кандидатуру, як ми вже тут у перерві говорили, чи Міжнародний валютний фонд, чи Петро Порошенко вибере когось свого, знову свою людину. Але все-таки українців найбільше зараз цікавить питання, що буде з гривнею найближчим часом, і як відставка чи призначення буде впливати на валюту найближчий час. Ну, відставка позитивно вплинула на курс і буде ще впливати деякий час. Чому? Тому що бізнес і люди зрозуміють, що ніяких різких кроків не буде відбуватися, мабуть, до вересня-жовтня. А це завжди позитивно впливає на курс. А взагалі для українців я можу намалювати формулу, щоб вони самі прогнозували, що буде з гривнею. От давайте розглянемо прогноз на рік, на два, як робити. Якщо українська економіка, ВВП український, буде рости швидше, ніж американський, американський не може рости більше, ніж 2%, десь біля 2% завжди, то це потужний фактор до посилення гривні. І другий фактор на довгострокові перспективи грає – це інфляція. Якщо інфляція в Україні буде зменшуватися і досягне рівня десь 4-5%, це теж буде позитивно впливати на курс. Отже, за умови економічного зростання більше 3-4% і зменшення інфляції менше 5%, гривня буде рости проти долара. І навпаки, якщо у нас інфляція буде вища, курс десь на рівні американського, гривня буде падати. Це довгостроковий прогноз. Короткостроковий прогноз, звичайно, залежить від дій уряду, Національного банку, політичної кон'юнктури, скандалів навіть. Тобто позитивна інформація, вона веде до посилення гривні, негативна інформація чи негативні дії Національного банку, як то банкрутство банків, чи аналогічні заходи, вони негативно впливають на курс. Отже, на мою думку, до
вересня-жовтня позитивні фактори будуть більш сприятливі, переважати, скажімо так. Переважати, тому що економічне зростання трошки більше 2%. І тенденція до зменшення інфляції є, а влітку, ви знаєте, завжди інфляція падає. Ділова активність падає влітку. Так, і ні, ну, у нас це з урожаєм пов'язано, тобто овочева корзина стає дешевшою, і це позитивно впливає. А от уже на кінці року будуть фактори, які, на жаль, будуть негативно впливати на курс. Але я... Якщо згадати практику останніх 2 років, коли уряд видатки на капітальні оці витрати видавав в кінці перед Новим роком, по суті, так? І ми пам'ятаємо, як... Це на пенсію він як видавав. Як падала гривня завжди... Так. Тому так, що якщо так. Згадувати часи давніше, то перед Новим роком гривня завжди посилювалася. А останні кілька років вона тільки слабша. Ну, це вже помилки бюджетної політики. Ну, це те, що ми говоримо, що тут не пані Гонтарева була винна в тій ситуації, а в цілому політика уряду. Так, абсолютно правильно. На курс впливають дуже багато факторів. Національний банк може лише грати чи проти курсу, чи за курс гривні на короткостроковій перспективі. Стратегічно він не грає. Якщо, звичайно, ми не будемо копати далі. От ми з вами говорили про кредитування. Якщо Національний банк і уряд не сприяють кредитуванню економіки, це, звичайно, приведе до падіння ВВП, і через падіння ВВП буде вже негативно. Якщо згадати, все впливати на курс. Бізнес тільки через банкопад втратив більше 70 мільярдів гривень, а це ж малий і середній бізнес. Тут же ж не йдеться про інтереси Ахметова чи Коломойського, які мали свої банки. І, ну, вони виграли. За так. Словами тої ж самої Гонтаревої, Приватбанк вивів перед націоналізацією, вивів в офшори мільярди гривень. Так? А йдеться якраз про тих людей, які є основою будь-якої економіки в будь-якій країні, так, на що ми сподіваємося тут. Вони під ударом, але, бачите, економіка адаптується і у мене позитивні настрої на кінець цього року. Думаю, що такий позитив зараз відчувають і бізнес. З чим вас він пов'язаний цей позитив? Навіть з емоціями. Бачите, економіка – це така складна наука, де не лише інвестиції впливають, чи інфляція, а навіть емоції людей. Коли набридли вже негативні емоції, і на людей насовуються, вони відчувають позитив, то вони починають більше витрачати, більше міняти, продавати ці долари, купувати гривні і витрачати. Тобто вони більш вірять в світле майбутнє ви України. Ви сподіваєтеся на покращення споживчого настроїв українців? Це такий фундаментальний чинник, який впливає на... І дивіться, що важливо це донести таку думку, негатив теж набридає. От все набридає. От нас песимізм набрид, негатив набрид, уже хочеться чогось нового, нової хвилі. І оця хвиля оптимізму потрошку, я думаю, буде така, як зараза, в хорошому значенні цього слова, розповсюджувати серед бізнесменів, малий і середній бізнес. І врешті-решт незначна, але позитивна кон'юнктура буде правильно впливати на наші настрої. Є ще один такий момент. Ви сказали, якщо буде українська економіка рости більше американської, гарний такий приклад, цікавий. Але скажіть мені, будь ласка, якщо на цьому році у нас обслуговування міжнародних кредитів, які ми отримали, сягає 5% ВВП, а ми будемо рости всього на 2%, наприклад, да? То, що прогнозує, по суті, і міжнародні наші аудитори, і рейтингові компанії, тобто в нас виходить мінус 3%. Якщо дивитися з цієї точки зору. Ви праві, що Україна от показала феноменальні результати, коли темпи залучення кредитів перевищували темпи зростання економіки. І це дійсно дуже негативно. Чому це сталося? Тому що всі кредити йшли чиновникам. А чиновники не здатні створювати економічне зростання. Це лише люди і приватний бізнес створюють економічне зростання. От я зараз закінчив книжку, називається, знаєте як, провокаційна, «Антиукраїнець», але «Воля до боротьби, поразки чи зради». І там я малюю ідеальну країну. І абсолютно правильно ви кажете, що в цій ідеальній країні я навіть раджу міжнародним фінансовим організаціям, урядам не допомагати чиновникам, допомагати малому середньому бізнесу, допомагати неурядовим організаціям. І тоді
оце середовище здатне конвертувати ці кредити і допомогу в економічне зростання. І сподіваюся, такі часи прийдуть. Повірте мені, я завжди майже вгадую тенденції, що новий керівник Національного банку, якщо дійсно це буде більш-менш нормальна людина, буде боротися не з девальвацією гривні, а з ревальвацією, тобто з посиленням гривні. Чому? Тому що коли почнуть приходити прямі іноземні інвестиції, а їх треба дуже мало, щоб зламати тренд. Негативний на позитивний. Навіть 2-3 мільярда реальних живих грошей, а не паперових грошей, які були в минулому році, можуть зламати тренд. Більш того, поза банківською системою українці зараз тримають 80-90 мільярдів доларів. А ми випрошуємо 1 мільярд у Міжнародного валютного фонду. Чому? Тому що люди не довіряють банківській системі. І ще чому? Тому що нашим банкам заборонили кредитувати навіть імпорт в валюті. Вони мають давати гривню. Тобто банкам не потрібна валюта, яка є у людей. А в той же час у Міжнародного валютного фонду ми беремо. Тобто у нас безліч абсурдних рішень, економіка абсурда. І тому, звичайно, сподіваюся, що до влади прийде досить значна кількість нормальних людей, я не кажу геніїв економічних, просто нормальних просто потрібно, людей. Щоб було правильно таке макроекономічне уявлення в людини стосовно. Правильно примітивно. І тоді тренд зміниться, і Україна має зростати більше 10%, тому що ми самі бідні. Ми, у нас ВВП на душу населення 2 тисячі доларів на душу населення. Ну, це за 15-й рік, зараз трошки більше. Це середній ВВП африканських країн. Папуа-Нова Гвінея – 2222 долара на душу населення, вище, ніж ми. Ми сміялися з Гондурасом, а він вище, ніж ми, стоїть. От до чого ми дійшли. Це дуже великий мінус. Але в той же час, я вам і кажу, що навіть якщо прийде реальних інвестицій на 5-6 мільярдів доларів, а це ніщо для України, то Україна може взлетіти як ракета. І тоді вже Національний банк має боротися з швидким посиленням гривні. Тому що швидке посилення гривні – це удар по експортерам і удар по виробникам. А в нас експортоорієнтована економіка, і більшість тих доларів, які заводяться в Україну, саме йдуть від продажу зерна, сталі. Так, і це теж погано. А в мене до вас ще одна питання, тему ми оголосили ще на самому початку. Зараз є проблема, яка вдарить передусім по заробітчанах, які працюють у Російській Федерації. До них можна ставитись різне ставлення до тих людей, які їдуть до агресора заробляти гроші, але менше з тим, звідти в Україну надходило половину валюти, яку взагалі українці надсилали з-за кордону, з Російської Федерації, і ця ситуація до цього часу сильно не змінилася. Зараз Росія прийняла закон у відповідь на наші санкції стосовно того, що міжнародні платіжні організації не можуть відправляти гроші в Україну з так, Росії. Примушують українців відкривати там рахунки, ідентифікувати себе і платити досить значні комісійні російським банкам за перерахування валюти в Україну. Чи займатися старим способом кур'єрами. Тобто, а кур'єри беруть, як правило, 10% від суми, яку вони перевозять. Ну, або самим вести. Або самим їздити, але це теж витратно і незручно. Ну, що тут можна сказати? Що наші санкції проти Росії бутафорні, це не санкції, це просто слова. А Росія вибирає і б'є. Болюче. І причому, якщо ми б'ємо по міфічним там власникам, то Росія б'є по мільйонам українців. Вона вміє це робити. І тому перед тим, як робити правильні кроки відносно до агресора, треба продумувати, прораховувати її відповідь на наші дії. І що в цій ситуації можна порадити? Ну, порадити тим, хто хоче ці гроші відправити. Є якісь секрети економічні, фінансові? Ні, моя порада така: шукайте банки. От українські заробітчани мають робити тендер серед російських банків, де найдешевше відкрити рахунок і де найдешевше відправити гроші. З 5-10 банків ви знайдете самий дешевий варіант і їм скористайтеся.
Ну, чи думайте вже про лоукостери, з Росії в Україну не вони літають, не літають, тоді користуйтеся поїздами. Взагалі, міністр Омелян зробив таку резонансну заяву, якщо ви згадали про це, чи відновиться авіасполучення між Україною і Росією, він сказав, що тільки за умови повернення Криму, Донбасу і Кубані буде відновлення авіасполучення між нашими державами. Ну, це так, більше, ну, я так розумію, жарт, тролінг. Але тим не менш, мільйони страждають. Є в нас телефонний дзвіночок, хочу вам, наш додзвонювач, поставити запитання. Алло, ми слухаємо вас. Добрий день. Добрий. Олександр, город Дніпро. Угу. От хочу спросити таке, скажіть, от по поводу офшорів. А колосальні средства уходять, да, із нашої країни в офшорні зони. Головне призначення офшорів – це уход від налогообложення. Кроме того, второе, оно тут одно с другим связано, это наш крупный бизнес сегодня платит всего 5% или вообще не платит, поскольку почти все они сидят или в Верховной Раде, или в правительстве. В то же время, вы знаете, около 20% платят пересечные громадяне. Не пора ли ввести прогрессирующий налог, так, такой как во всем мире, где бизнес платит, что мы все время плачем, что ничего нет в бюджете. Ми зрозуміли ваш, суть вашого запитання, дуже слушна річ, і дякую. Це питання до нашого профільного комітету, який постійно народжує якісь там реформи, але от до суті ніколи вони не добираються. В моїй книзі «Антиукраїнець» я запропонував ідеальну податкову модель. І я виступаю проти сильного прогресивного податку, тому що не будуть платити. Українці – це така будуть нація, тікати в Монако. Так, яка не здатна платити високі налоги. Які ти не призначай налоги, все одно держава буде отримувати певну суму. Будуть тікати, будуть кидати роботу в тіньовий сектор, іти в пенсіонери. І тому українська податкова система має бути дуже проста. Майже плоска. Але я, звичайно, погоджую, що багатії мають платити більший податок, але не такий, як пропонується, там 90%, 60%. Тобто, якщо бідний платить 10%, багатий платить 20%. Цього достатньо. Але платити мають усі. І друге, дуже слушна ваша пропозиція стосовно офшорів. В моїй системі оподаткування я написав, що операції комерційні з офшорами мають обкладатися податком на прибуток. А він має бути менше 15%. От іде операція з офшорами, 15% від заплати. Так ми будемо боротися небажанням введити правильну ціну. Це трансфертне ціноутворення. І абсолютно здорові пропозиції. І стосовно ощадних кас, дійсно, в Ізраїлі, в Канаді, в Сполучених Штатах, оці каси, це база так, для банківської системи. Ми згадуємо зараз системи. Ізраїль, ми можемо згадати досвід України, коли аналогічні системи діяли ще в 19 столітті на Заході нашої країни. Оця корупція, абсолютно правильно, але оця корупція, по суті, звела на нівець всю. Все майже було розкрадено. Оці ощадні каси очолювались корупціонерами, гроші розкрадалися, і на цьому все закінчувалося. Тому боротьба з корупцією – це зараз головне таке зло, яке блокує створення абсолютно правильних раціональних форм. Тому моя пропозиція в книжці «Антиукраїнець» – давайте створювати дуже прості антикорупційні структури. Ну, наприклад. У нас менше хвилини до закінчення. Менше хвилини. От, наприклад, самий корупційний податок – це відшкодування ПДВ з бюджету. Що я пропоную? Обкладати це податком. Якщо бізнесмен хоче отримати з бюджету ПДВ, він має заплатити податок за це. Негарно зараз про вас говорять і бізнесмени, які так, про вас слухають. Замість того, щоб хабар давати комусь, заплати податок в бюджет. І отака проста система має домінувати в Україні. Малі податки, простота, контроль – це виведе нас за кризи. Будемо сподіватися, що і новий глава Нацбанку, якого нам, сподіваюся, скоро назвуть прізвище, і взагалі уряд прийме до уваги якісь із ваших порад. Ну, я думаю, мають всі прийняти. Дякую вам за ефір. Дякую. Олександр Савченко був у нас у гостях, ректор Міжнародного інституту бізнесу. Це була програма «На слуху». На все добре.